Слава Україні! Друзі, допоможіть українським захисникам бути почутими у всьому світі. Головний редактор Цензор.нет Юрій Бутусов щодня фільмує на передовій наших героїв. Обгорілий ліс, і це Гродонецьком. Новітня американська гаубиця. Оця скромна людина, справжній чоловік, доброволець. З бойовим досвідом і без. Кадрових військових і добровольців. Зовсім юних і вже досвідчених. Докази злочинів російських військових, розбиті колони, трофейна техніка, війна без цензури. Russian should be afraid. Для того, щоб весь світ побачив це, нам потрібна допомога волонтерів. Напишіть нам, якщо ви можете допомогти, із англійським перекладом наших відео. Приходіть, допомагайте, я вас умоляю.